Я на початку проповіді хочу вам дати завдання. Завдання полягає в тому, що ви сьогодні маєте комусь пояснити, в чому суть цього праздника. І може попасти на вас іспит. Учия, чи владика Павло, чи владика Богдан, чи може владика Василь, може сам пан Карл Ендерсон, і підійде до вас, запитає, яка є суть цього праздника? Ще сьогодні тут на місці. Так що прошу слухати уважно, щоб бути готовими на маленький тест. Богородиця уснула. Що це означає? Це означає, що мати Ісуса Христа, яка прийняла Божу волю, яка була позбавлена, тобто не позбавлена, вона не мала первородного гріха, вона була непорочна зачатою, Богородиця у своєму тілі померла. Але померла вона в мирі і в радості, як та, яка є без гріха. Сьогодні ми живемо в світі, який перестає вірити у вічність. У світі, який не знає собі, як дати раду смерті. Смерть – це пітьма, крапка, кінець, провальна, гаплик. Я навіть туди не дивлюся. Ми стараємося прикрасити, якісь словечка знаходимо, знаєте, покійників чешемо, вбираємо, якісь там труни закручені, дорожезні купуємо, перфумами. Але чим раз менше ми розуміємо обряди біля смерті, скільки в Америці не допускають дітей до смерті. До тіла дідуся, правда? Бо буде травмована дитина. Це ще заскоро. Заскоро пізнати те, що станеться з кожним з нас. Заскоро бачити кінець життєвих подвигів і трудів, і страждань, і часом терпінь у світлі Христового Воскресіння. Заскоро повірити, що після цього життя є вічне життя. Якщо ти і я віримо дійсно у вічність, смерть не страшна. Це апостол Павло каже, де смерть є твоє жало? Дорогі браті і сестри, ми, християни, покликані не боятися смерті. Бо Христос, Син Божий, Бог, війшов в нашу смерть, взяв на себе наш гріх і своїм божеством розтрощив їхню силу над нами. І Богородиця перша, яка тілом і душею, уснувши, була взята в небо. Римо-католиків в західній мистецтві дуже часто Богородиця змальована, яка живою ще сходить до неба. І церква на різну по цьому дивилася, але 25 років тому, буде в червні наступному, святий папа Іван Павло II вчив. Так, гріх є джерелом смерті. Так, Богородиця без гріха, але те, що Богородиця без гріха, не означає, що вона не померла, як людина. Вона дійсно людина. Її Син Божий є людиною. Її Син помер людською смертю, ганебною, страшною смертю, позначеною нашими з вами гріхами.
Невже ж, якщо Христос помер, не померла і Богородиця? Але вона була без гріха. Вона померла в милі. І Господь її возніс на небо. The two words dormition used in the Eastern tradition and assumption used in the Western tradition complement each other. The mother of God, like her son, did die, teaches St. Pope John Paul II. But she died in peace, in joy, without agony. She fell asleep. The word sleep is at the heart of us. Isn't it so good to sleep? Isn't it so sweet to see the sleep of a child? Isn't it so energizing to take a nap? Isn't it a beautiful image for death to sleep? Kimitis, uspinia in Greek. That's the word from which we get our word for cemetery. Cemetery is a sleeping place. In other languages, German cemetery is called, for example, Friedhof. Who knows German? What does Friedhof mean? A little help. Give me a help. I forgot my German. Frieden. You heard that? German crowd. Frieden. Frieden. What does it mean? Peace. Right? Friedhof means the city of peace. That's what a cemetery is. Misto mir. What say it's in? Yes, we are people. Our Lord was a human being. He cried at the tomb of Lazarus. But our tears should turn to peace in the light of the Lord's resurrection, in the light of the dormition, the assumption of the Mother of God, which opens up eternity. She's the first one. And by God, we were called and invited to follow her. Це є глибинне значення цього праздника. Ми всі повинні відійти звідси безстрашно. Я вас запевняю, 100%, 200%, що я вмру. А знаєш що? Ти також. Розумієте? І ми маємо з цього сміятися. Якщо ми віримо, що ми в Христа хрестилися, що ми в Нього зодягнулися, що ми є частиною тіла Христового, Божого тіла, як церква, ми є частиною тіла Христового, ми кормимося тілом Христовим. Не треба боятися, не треба журитися. If we are part of the body of Christ by virtue of our baptism, if we are nourished by the body and blood of our Lord, if we believe that the church is the body of Christ, why worry? Why be downcast? Why be sad? Why be anxious? This is the joy of this feast. It's a wonderful feast. Це свято нашої вічності, до якої нас провадить Мати Божа. Нас грішна, вона безгрішна. Вона діва, яка родила. Вона, яка пережила смерть без терпіння. Веде нас до свого Сина, до вічності, до дому батька. Там є багато кімнат, де висока стеля. Де є небесні варенки. Зумієте, де Господь помножує вино. Такого свята я вам бажаю. Я вас прошу кожного з вас комусь це пояснити сьогодні. І прошу бути готові, як Владика Павло до вас підійде, пояснити це свято. Це є великий праздник. В нашій церкві
розповсюджені, скільки катедр, церков, прощ у спільня. У Львові є в центрі три церкви: Вірменська катедра, Римо-католицька катедра і Успенська церква, наша найстарша церква в центрі. В Стрію катедра, може тут хтось є стрійщий. На Закарпатті, Мукачеві катедра у спільні, Унівська лавра у спільні. І ви можете далі обчислювати. Це наше з вами свято. Це наша з вами радість. Це від Бога, від Його мати для нас здоров'я. Нехай ця радість і цей мир будуть завжди з вами.